Акція протесту пройшла і в Івано-Франківську. Не така масштабна, як у Кривому Розі, тим не менш горіли шини і тут. А конкретно на вулиці Польовій біля стін митниці. Таким чином водії на євробляхах висловили своє обурення щодо необґрунтованого, на їхню думку, збільшення митних платежів. Акцію підтримало приблизно 50 учасників. Заблокувавши дорогу, люди вимагали, аби до них вийшов начальник митниці. Мітингарі невдоволені нещодавніми нововведеннями стосовно оцінки вартості машини для її розмитнення. Нагадаємо, минулого тижня парламентарі розглянули та проголосували за законопроект щодо зниження акцизів на розмитнення автівок. Відтак, сума розмитнення машини має залежати від типу її двигуна і його об'єму.